У Черкасах жінкам при надії, тим, хто лише готується до вагітності, розповідали про важливість спілкування із дитиною ще до її народження. Жінок вчили, коли і як саме потрібно говорити із малюком під час вагітності. Більше у репортажі. Я тебе люблю. Оце повинно звучати, я не знаю, скільки разів на день. Любові багато не буває. Дитина просто повинна купатися в цій любові. Перинатальна психологиня Світлана Калюх вивчає психологію дитини ще до її народження. Запевняє, що вже з перших тижнів вагітності з малюком необхідно починати спілкуватись. Та дитина, яка спілкувалась, вона розуміє, в неї є підтримка. Оцей мамин голос, вона постійно його чула, і вона його чує тоді, коли вона народжує, вона теж допомагає. Мама допомагає дитині, а дитина допомагає мамі. Вона повинна кожен день говорити цій дитині, що я тебе люблю, що тебе цей світ чекає, що вона повинна бути заряджена добрими емоціями. І дитина візьме собі таку навичку, і вона з цим прийде в світ. Іванка Ківак очікує на третю дитину. Під час кожної із вагітностей налагоджувала контакт із малюком. Діти дуже розумні. До них правда, до них потрібно прислухатися, чого потрібно прислухатися до того, що відбувається. Якщо я щось зроблю, мені хорошо, значить все добре. Навіть якщо мені щось говорять, ну, зовсім інше. Я довіряю дитині, я знаю, що дитина мені підскаже точно. Для мене вагітність багато чого відкрила. Я якби заново, не так заново, а по-новому відродилася. Як кажуть, коли дитина народжується, так і народжується жінка. Черкащанка Ірина Сокулюк на власному досвіді переконалася, що діти чують маму і довіряють їй. Я її дуже просила і казала: донечка, будь ласка, почуй мене, я дуже хвилююся, давай ти зможеш, розмотайся. Коли я народжувала, лікар сказав, що все добре, дитина народилася без обмиття. А от Лара Литвиненко лише готується до материнства, тому хоче більше дізнатись, як подружитись із дитиною ще до її народження. Мені б хотілося зрозуміти і відчути дійсно, як правильно перебувати і проживати ці 9 місяців. І щоб коли народилася дитина, це було дійсно таїнство. І я, і для мене вона була не чужа, а таке рідне, своє і довгоочікуване, яке б не розуміло з першого доторку. Зі слів психологині Світлани Калюх, діти, з якими спілкуються ще до народження, виростають більш комунікабельними і впевненими у собі. Раніше починають говорити і краще навчаються. Наталя Майборда, Олександр Кулик. Новини.